Вітаю всіх, хто завітав до нас у гості. Наші сюжети для дітей та про дітей. Вони кумедні та милі. Дивитися на них без посмішки просто неможливо. Чи то я підріс, чи машину мою хтось зменшив? Шкода. Наступний малюк з іншою проблемою зіткнувся. Несподівано повела себе повітряна кулька, тому я і злякався. Тільки несподіванок у житті малечі, адже все таке цікаве, особливо, коли не дозволене. Where did you get that keyboard from? Ага, впіймали маленьку на гарячому. Та саме цікавість до всього і є для діточок стимулом для розвитку. Ще про одного допитливого малюка. Повеселили вас трохи, діточки? Далі вас будуть веселити тваринки. Зустрічайте рубрику «Чотири лапи». А в мене все. Па-па! Всім привіт! Як настрій? Зараз наші чотирилапі герої не дадуть вам сумувати. Приготували усмішки? Тоді починаємо. Кавунчик до вподоби всім в цій родині. А наступний герой любить поласувати дитячою пастушкою. Ото кумедний. Медом їм намастили чи що? А може йому просто приємно відчувати себе маленьким хлопчиком? Далі про забави одного песика. Gunner, you're not hiding. I can still see you. He ate my shoe. Соромно тепер, але грати з тавцями в господаря було так весело. Наостанок про таланти серед котиків. Який натхненний піаніст, хто б міг подумати? На цьому в мене все. Далі вас буду розважати рубрика «Фізкульт. Привіт!» Па-па! Всім привіт! В нашій рубриці ви побачите спортсменів на будь-який смак. Почнемо з юних любителів спорту. Чим раніше починати займатися спортом, тим більше шансів досягти успіху. Та коли вчися, курйозів не уникнути. Сталося оточуючим від починаючих спортсменів. Та часто вони і самі собі влаштовують випробування. Hands together. А який був розмах, щоб навчитися по м'ячику влучати. Так кумедно виглядають під час тренувань не тільки маленькі діточки.
все завжди виходить гладенько. Головне – не зупинятися. Бажаю всім задоволення від спорту та перемог. Попереду рубрика «Родинні веселощі». Бувайте! Вітаємо всіх! В нашій рубриці ми покажемо, як розважаються і дорослі, і малі. Починаємо! Who is that? Scare our daughter. Таткові може весело, а малечі здається не дуже. Наступному малюку більш пощастило з татком. Повеселити своїх рідних – що може бути краще? А якщо ще додати фантазію, то отакі сюрпризи можна влаштувати. Як же приємно, коли батьки проводять з нами час. Навіть просто увімкнути музику і потанцювати разом. Видно, що в цій родині панують любов і радість. Чого я і вам всім бажаю. Гарного настрою, на все добре!